Я хотел быть летчиком. Но так как у меня потом испортилось зрение, поэтому, наверное, через малую авиацию все-таки моя мечта осуществилась. И через моих учеников, которые летали и летают в настоящей авиации. У авіамодельному спорті Геннадій Соколов уже 60 років. Створювати аероплани та вчити майструвати їх інших для нього є справою життя. Найбільшим своїм досягненням наставник вважає здобутки вихованців. У 2001 році під керівництвом Геннадія Соколова хмельницькі юнаки стали бронзовими призерами чемпіонату Європи. А у 2014-му рівних нашим авіамоделістам не було в усьому світі. На цьогорічних всеукраїнських змаганнях школярів з авіамодельного спорту хмельничани стали другими в командному заліку, а ще привезли додому 3 золоті, 2 бронзові медалі. Кордові моделі – це ті моделі, які літають по кругу. В руках у пілота знаходиться ручка управління. А между ручкой и моделью проходят тросики. Вот эти тросики называются корды. Поэтому называется кордовая модель. При помощи этой ручки пилот управляет моделью, как в самом настоящем самолете. На себя вверх, от себя вниз. Есть разные классы. 5 классов моделей кордовых. Это скоростные, пилотажные, гоночные модели, модели копии и модели воздушного боя. Іноді на створення одного літального апарату потрібно 3 роки. Найбільш трудомісткою є модель-копія. За основу тут беруться креслення оригінальної машини, використовуються високоякісні матеріали та потужний двигун. Простіші моделі роблять із пінопласту, та й тут усе по-справжньому. Навіть форма пілота є повним аналогом справжнього спецодягу, керуючого транспортним засобом. Він, як і годиться, сидить у кабіні. А от як керувати літаком з землі, знає нинішній чемпіон України з авіамоделізму 14-річний Денис Сергєєв. Потрібно слідкувати за висотою літака, не літати дуже низько. В повітряному бої треба заходити в задню частину літака ворожому літаку, щоб зрізати стрічку. Доволі таки цікаво літати, робити різні фігури пілотажу і головне не розбивати літаки. За технічну спроможність літака відповідає механік. Як зробити, щоб машина працювала в усю міць, знає бронзовий призер цьогорічних всеукраїнських змагань з авіамодельного спорту 15-річний Володимир Гереш. Робота механіка заключається в тому, щоб модель і мотор працював на повну силу, використовуючи свій ресурс, і ловити модель, заправляти, відпускати далі в політ, щоб пілот вже зміг обганяти інших і вигравати. Аби вигравати, розповів керівник авіамодельного гуртка Геннадій Соколов, моделі треба випробовувати до змагань. Та нинішні умови для тестування літальних апаратів не найкращі. Люди мріють о майбахах, о мерседесах, о яхтах, о котеджах. А я мріюю, щоб мені отремонтували, не мені, а моїм дітям отремонтували кордодром. У нас во дворі там є така площадка кругла. Она заросшая уже виноградом сетка по технике безопасности полу. Там мы испытываем свои, пускаем модели. Может быть, при моей жизни все-таки отремонтируют площадку, потому что модели действительно дорогие, и все, и они иногда переворачиваются, там ломаются, портятся. Это моя мечта. Отже, Геннадій Соколов сподівається на покращення умов для технічного розвитку молоді, а поки продовжує вчити дітей майструвати літаки. Ярослава Анташевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.